Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 22 квітня, п'ятниця, це 785-й день анексії Криму. У Генічеську підірвали магазин, жертв немає. Правоохоронці встановили, що у крамницю вистрелили з ручного протитанкового гранатомету РПГ-26. За словами голови Генічеської райдержадміністрації Олександра Воробйова, є свідки подій, які розповідають про чоловіка в камуфляжній формі. Вибух міг стати результатом кримінальних сутичок в Генічеському районі. За фактом підриву відкрито кримінальне провадження. Тиждень тому в Новоолексіївці вибухнули «Жигулі». В результаті померла одна людина, 4 були поранені. Було прийнято рішення про підвищення мір безпеки у Херсонській області. Був произведен выстрел, по данным полиции Генического района, предварительно из гранатомета РПГ-26 в плоскость частного магазина. А по данным камеры видно, что оживленный был поток автомобилей в это время. За 15 секунд прошел прохожий мимо входа в магазин, хотя магазин на этот момент был закрыт и охранялся под сигнализацией. Поэтому думаю, что вот эта дестабилизация, которую хотят устроить на территории Генического района, она должна заставить задуматься все силовые структуры. И не только Генического района, а и центральной части Украины. Відмова міжнародного співтовариства від закупівлі енергоносіїв з Росії та усунення цієї країни від платіжної системи SWIFT можуть захистити кримських татар від репресій на півострові. В цьому переконаний голова Меджлісу Рифат Чубаров. Він вважає, що заборона представницького органу народу, визнання його екстремістським розв'язує руки російським силовикам. Під загрозою кримінального переслідування опиняються не лише члени Меджлісу. Я не виключаю і арешти найбільш авторитетних людей, як членів Меджлісу і не членів Меджлісу, якщо вони будуть намагатися інтерпретувати те рішення, яке вони зараз приймають, ну, скажімо так, на ретроспективу. Да? Ну, а вони нам вже довели, що вони це вміють робити. Лідери країн мають чітко дуже для себе перерахувати ті інструменти, які в них залишилися, щоб змусити Росію хоча б сісти за стіл переговорів. Оця фінансова система SWIFT. Це при всій складності повна або часткова ембарго на закупівлю енергоносіїв Росії, в першу чергу нафти. За участь у діяльності Меджлісу загрожує штраф, а не в'язниця. Юрист правозахисного центру «Меморіал» Тетяна Глушкова в ефірі Радіо Крим Реалії пояснила, чим зараз загрожує участь в діяльності Меджлісу. 18 квітня Мін'юст Росії вніс Меджліс кримськотатарського народу в перелік громадських об'єднань, діяльність яких зупинена в зв'язку зі здійсненням ними екстремістської діяльності. Цей крок засудила Україна, ряд міжнародних організацій та правозахисників. Людям, которые организуют и участвуют в деятельности Меджлиса, грозит административная ответственность. Там, соответственно, эта ответственность – это небольшой штраф, организация от 1000 до 2000 рублей, для участников от 500 до 1000 рублей. Что касается уголовной ответственности, то она возможна только после вступления в силу за организацию деятельности или участие в такой деятельности, только в ситуации, если Верховным судом Республики Крым будет вынесено решение о признании Меджлиса экстремистской организации, и это решение будет подтверждено в Верховном суде Российской Федерации, потому что, естественно, если это решение будет вынесено, вы ему обжалуете. Держдепартамент США закликає Росію скасувати рішення про визнання Меджлісу екстремістською організацією. Про це заявив прес-секретар відомства Джон Кірбі. Держдеп США вважає Меджліс важливим органом захисту інтересів і культурної спадщини кримських татар. А російська влада не має підстав застосовувати своє законодавство щодо кримських татар в Україні. Мы призываем Российскую Федерацию отменить недавнее решение Министерства юстиции о признании Меджлиса крымских татар экстремистской организацией, а также решение де-факто власти Крыма приостановить деятельность этого демократического института.
Меджлис уже давно является представительным органом традиционно недостаточно представленного и исторически угнетенного крымско-татарского населения. Он является важным независимым голосом в сохранении культуры и защиты народа от дискриминации. Мы вновь призываем Россию прекратить оккупацию Крыма и вернуть контроль над этой частью территории Украины. Санкции, связанные с Крымом, будут неизменными, пока продолжается оккупация. В Росії не погодилися з думкою американського держдепу. Прес-секретар російського президента Дмитрий Песков назвав питання Меджлісу внутрішньоросійським. Это вопрос, который касается российской юрисдикции, поэтому в данном случае мы не считаем возможным и необходимым прислушиваться к мнению других стран. Это внутреннее дело Российской Федерации. Новим уповноваженим з прав людини в Росії стала генерал-майор міліції. Кандидатуру Тетяни Москалькової підтримала Держдума, бо попередній омбудсмен Елла Памфілова стала головою Центрвиборчкому Росії. Тетяна Москалькова зазначила, що готова відвідати Надію Савченко в СІЗО Новочеркаська, якщо вона буде заявляти про порушення своїх прав. Але при цьому новий омбудсмен підкреслила, що в справі Савченко необхідно пам'ятати і про права потерпілих. У Криму створили антикорупційний казачий комітет. Казаки поставили собі за мету навести лад в органах російської адміністрації півострова і кримських міст. Казачі активісти ставлять в приклад Україну. Кажуть, тут із державним свавіллям борються краще. Мы только смотрим с экранов телевизоров, что все хорошо и все делается. Но только когда мы выходим на улицу, начинается. Дорог нет, везде мусор. Но это все цветочки. Когда мы заходим в любую государственную инстанцию, вы сами по себе тоже чувствуете, ощущаете, да? Там видим бардак. Причем те люди, вернее работники, которые получают зарплату, порой немалую, их отношение к людям, они ведут себя, как будто мы пришли к ним домой. В основном. Что в основном говорят, подождите, у нас там или обед, или перерыв, или еще что-то, или... То есть не выполняют свои обязанности. У курортному містечку Алубка вкрай занедбані дороги. Мешканці жаліються, що сюди щорічно приїжджають туристи. Але дорога в музей перетворюється на гірське раллі. Кримський блогер Сергій Псарьов поспілкувався з мешканцями і зафільмував ями на дорогах. Такие дороги везде тут или как? Нет, Алубка. Алубка нижняя дорога сплошь. В Семизе ремонтируют, здесь нет, не хотят. Причем уже 2 года. Ну тут же Воронцовский дворец, вроде достопримечательности. Это не волнует никого. Неинтересно принимать гостей с хорошими дорогами. Раз в год переделываешь ходовую часть автомобиля. Уже устал как бы переделывать. Постоянно солидблоки, все остальное, но не дешево. Ну что, стараемся объезжать, а так не получается. Ям очень много. Поэтому, ну что, государство не хочет никак с этим бороться. Наверное, денег нет. Или воруют много. Деньги заложены, сказал Владимир Владимирович, что дороги будут делаться. И в первую очередь дороги, потому что это связь между Крымом и Россией. Ну деньги-то выделяют. Ну, наверное, что делают. А куда девают? А куда девают, не знаю. Да не воры. Мы думали, на Украине воруют, а тут еще больше воруют. В селищі Лівадія громадський пляж обнесли парканом. Тепер набережна Криму більше нагадує зону для прогулянок у в'язниці. Користувач YouTube Олексій Владимирович виклав свій відеозвіт про прогулянку Лівадією. Привет, друзья! И сегодня мы с вами не сидим на зоне, а прогуливаемся вдоль берега моря поселка Ливадия. Кримських мусульман просять допомогти у будівництві мінарету. В селі Кокташ Синьокам'янка Білогорського району місцеві активісти зібрали необхідну для початку будівництва суму. Мешканці розпочали зведення каркасу мінарету, але нарікають, що не вистачає рук. Просять небайдужих приєднатися до реставрації святині. Кокташ-Джамі була побудована в 16 столітті. В радянські часи будівлю перетворили у склади. За 2 роки тому, за ініціативою місцевого активіста Сейрана Керімова, розпочали відновлення старовинної мечеті. Тепер кримчани отримують українське свідоцтво про народження або смерть за кілька днів. Раніше на цю процедуру витрачали більше місяця. У Мін'юсті України розповіли, як працює закон про спрощену процедуру отримання документів. Міністерство юстиції розробило дуже просту форму заяви,
до суду, яка знаходиться у всіх без виключення гаранцях по території України. Наші співробітники ведуть консультування будь-яких людей, які приїжджають по цьому питанню, щодо заповнення заяви і звернення до суду. Так само закон передбачає, що наші громадяни можуть звернутися до будь-якого суду без виключення по всій території України, щоб отримати швидко за спрощеною процедурою рішення, яке констатує факт народження або смерті на території, яка є тимчасово окупована. Практично у всіх регіонах по Україні є випадки, коли звертаються наші громадяни за таким сервісом, за такою послугою. І в більшості випадків суди вирішують цю справу протягом 1-2 діб. Це позитивна тенденція, тому що раніше до набуття чинності цього закону справи тривали навіть до декількох місяців. Пісню «Джамали» 1944 зіграли на бандурі. Черговий кавер підготувала українська група «Бандура Стайл», яка виконує відомі хіти на українському народно-щипковому інструменті. Раніше пісню 1944 вже виконували на піаніно, акордеоні та баянах, а також переспівали львівські музиканти Red Snakers, британський музикант Денні МакЕвой і українська співачка Джері Хейл. Пісня «Джамали» виграла в екзит-полі конкурсу Євробачення. Українська співачка кримсько-татарського походження посіла перше місце на фестивалі European Song Opening 2016, який вважається своєрідним екзит-полом перед Євробаченням. Конкурс пройшов в німецькому Берні. Колегія з 16 суддів, представників найбільших звукозаписних компаній Європи, прослухала 193 пісні. За правилами у музичному змаганні беруть участь не тільки пісні-переможці національних відборів, а й пісні-претенденти, що дійшли до фіналу. Кабінет міністрів України виділив кошти телеканалу АТR. Про це йдеться у постанові Кабміну від 20 квітня. Згідно з постановою, кошти надаються на оплату послуг супутникового зв'язку та частини заборгованості за такі послуги, що утворилися з лютого 2014 року. Оренду та придбання телевізійного обладнання, оренду приміщень, оплату послуг та з використання та придбання об'єктів авторського права. У Кабміні додали, АТR фактично єдиний канал, який об'єктивно інформує про події в Україні та світі кримсько-татарською мовою на окупованій території України та у міжнародному інформаційному просторі. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся від Ільдара Курцейтова о 19:30 у наступному випуску «Заман». Хороших вихідних. Будьте з нами. До побачення.